Дозвольте вас запитати, ви любите свою дружину, а ви любите свого чоловіка? Чи думали ви про нього або про неї, як про свого найкращого друга? У кожній сім'ї можуть виникати розбіжності і протиріччя в думках, які відразу ж необхідно обговорити. В Біблії є гарне правило, яке говорить, ніколи не лягайте спати, поки непорозуміння, якщо такі є, не будуть вирішені. Апостол Павло радить, гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві і місця дає. Яволові не давайте. Я впевнений, що ви пошкодуєте, якщо хоч трохи відхилитеся від цього правила. Суперечності найкраще вирішувати в спокійній обстановці любові і злагоди. Тоді легко прощати. Пам'ятайте, непорозуміння, якщо їх відразу не залагодити, поступово можуть зруйнувати ваш шлюб.